Керка, яка попала в ротову порожнину. Далі, завдяки тому, що вона піддалась дії слини, яка виділилась внаслідок жування в ротовій порожнині і обробці механічної зубами, вона перетворилась в харчову грудку і попала в глотку. Глотка має три частини, але вона, в свою чергу, носова частина, вона задіяна більше в дихальній системі, але в той же час глотка і ротова частина, це та частина, в яку попадеться харчова грудка, і буде переміщуватись в гортанну частину, яка завдяки закриттю над гортанником переміщує харчову грудку внаслідок скорочень м'язів відповідно до стравоходу. Стравохід має три частини, так як це трубчастий орган. Всі трубчасті органи у формі трубки в травній системі мають три частини. Відповідно, спочатку в ділянці шийної частини, потім грудна і черевна частина. Пройшовши через діафрагму і попавши в черевну частину стравоходу, їжа попадає в шлунок. Шлунок – саме кардіальна частина, потім дно, тіло шлунка і воротарна частина. Внаслідок дії довготривалого розміщення харчової грудки саме, наприклад, в шлунку і дії соляної кислоти, а також тих елементів шлункового соку, які там є, харчова грудка, вона фактично попадає в ділянку тонкої кишки. Так як тонка кишка має три частини, це 12-пала кишка порожня і клубова, є певний шлях їжі, і тут варто відмітити, що 12-пала кишка, вона також має чотири частини. Ось, в свою чергу, порожня кишка фактично завжди порожня, коли їжа попадає туди і дуже швидко там переміщується. І клубова кишка, і ілеум, відповідно, знаходиться в ділянці біля клубової кістки. І одна літера, якщо зміниться, це буде іліум, це буде вже кістка. Тобто одна літера змінюється, а це вже інший орган. Ось, в свою чергу, після клубової кишки харчова грудка переміщується в ділянку товстої кишки. Товста кишка має три частини: це сліпа кишка цекум, далі ободова кишка колон і пряма кишка ректум. Відповідно, поступове переміщення харчової грудки від сліпої кишки до ободової кишки. А ободова кишка має довгий шлях, це висхідна, поперечна, несхідна і сигмоподібна. Харчова, все, що залишилось від цієї харчової грудки внаслідок всмоктування, перш за все в шлунку, в тонкій і товстій кишці, виділяється вже через пряму кишку. Знову ж таки, варто зауважити, що завдяки тому, що є вплив, наприклад, жовчі, яка виробляється в печінці, і в свою чергу вона накопичується в жовчному міхурі, впливу підшлункової соку підшлункової залози, слинних залоз, відповідно, є хімічна обробка і, перш за все, трансформація цієї їжі. Ну, також варто пам'ятати, що крім таких от основних складових, які є в травній системі, є таке поняття як зів, це перехід ротової порожнини в ротоглотку. Ну і важливі такі моменти, як перитоніум, це вже в червній порожнині, очеревина, яка має відповідні листки.